пса патрона домальовує Катерина Туз. Художниця каже, стиль обрала фотореалізм. Стиль такий, що має бути живий. Якщо відійти, він здається живий. Я не знаю, наскільки це схоже на правду, але дуже стараюся. Він, в принципі, весь складний, бо тут і фон, і сам він. І по кольорам, щоб не було надто темно, і щоб все між собою грало нормально. Оскільки ззаді взривається танк, то він має бути темний, але щоб не був надто темний. Треба трошки так витримати золоту середину. Мурал «Янгол-охоронець України» був першим, який створила Катерина на огорожі стадіону. Янгол-охоронець України, ну і ці наші російські окупанти, чорте. Це скорше як фотозона. Якщо хлопець стане спиною, то крила ростуть в нього з спини. І тут багато хто фотографується. Мурал під назвою «Стефанія» художниця написала олійними фарбами. Вона така красочна, з маками, українка, українська жінка. І вирішила зробити якраз під пісню «Стефанія», бо вона дуже під неї підходить. Розквітає поле, вона свіє, і ці квіти ніби вона свіє. Три мурали Катерина намалювала у різних стилях. Коли людина йде, вона звертає увагу безпосередньо на кожну з них. Якби вони всі були в однаковому стилі, приблизно однаковими фарбами, вони б всі змазувалися, було б просто як спільне п'ятно. А так, оскільки вони всі дуже різні, і буде відділятися кожен стовпчик вишиванками, і буде як окрема композиція. Фотографують мурал, де намальований пес-патрон Марія та Софія Календіни. Вони вимушені переселенки з Харкова. Читали про цього собаку. Попадають його фото в інтернеті, бо побачили власними очима, зацікавились. І бачили в центрі міста мурали патріотичні. Ну, сумно дуже і якась така гордість за нашу країну, боль, жаль, сльози, бо були в Харкові півтора місяці, теж пережили багато. Цієї весни огорожу стадіону «Авангард» планували капітально відремонтувати, розповідає директор стадіону Віктор Качур. За його словами, ремонт не проводитимуть через війну Росії проти України. З військовими діями капітальні видатки всі зупинені, то було прийнято рішення десь на пропозицію сусідів наших, вони є художниками, вони є творчі люди, було запропоновано, щоб хоча б зараз, в принципі, в такому патріотичному стилі, що зараз вимагає і час, є й потреба, вимога суспільства. За словами художниці Катерини Туз, на трьох стінах огорожі, які залишилися, вона планує намалювати військових, які захищають українську землю. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.